Коли ж така маленька суничка, отакий маленький корішочок виродить, ви ж запитуєте майже кожний, виродить, буде врожай у неї уже січас. Тому що вона уже деяка, із квіточкою, он квіточка, дивіться, зараз. Я так стараюсь, щоб якби хоча б по одній. Бачите, тут з квіточкою, а тут уже з ягодкою. Це Регіна, а це Алібаба. Тому поспішіть, ви її садите у ґрунт, замульчовуєте, садите на відстані 50 сантиметрів. Відстань одна від одної замульчували, поливаєте і буде вам врожай. А на наступний рік уже... В червні місяці вона буде починати плодоносити, і вже будуть отакі кущі. Яка вона смачна, я вам серйозно кажу, я ось нарвала жменю її цілу. Вона прям така ароматна, їси, і аромат у ній є. Ой, дуже добра. І вона така, і продовгу у вас та одна, а друга пузатенька. От, бажаєте замовити, пишіть в особисті повідомлення, 10 штук, можна по 5, 250 гривень. Кали по 125 гривень, дивіться, різні кольори. Які хочете, взагалі шикарні просто. А, і ще будуть, дивіться, цвісти. Тому поспішіть.